як давно на Україні так же повелося говорити усі тости виключно на лося. Тож бажаю, молодята, щоб на добре йшлося. В хаті щастя, щоб не перевелося. Щоб варилося, пеклося, їлося і пилося, а в коханні, як звичайно, хотілося і моглося. Тож налийте повне чари, щоб не розлилося, щоб нас доля не цуралась, краще нам жилося, щоб здоров'я вирувало, з достатком злилося. І це все, що я бажаю, щоб скоріш збулося! Зараз і молодець!